Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Відомий український блогер Київстонер, який зараз живе в Штатах в інтерв'ю одному з Ютуб-каналів, цинічно заявив, що в Україні зараз немає свободи слова, і вона стала схожою на ту саму Росію, тільки з іншого боку. Мені завжди подобалося, що в Україні була свобода. Ти що хотів, те й казав, що хотів, те й думав. Ти міг говорити свою думку. Зараз цього немає. Зараз схоже на ту саму Росію тільки з Іншого боку, ти, якщо з чимось не згоден, все. Зрадник, про яку свобода слова може йтися? Про яку демократію, якщо ти висловлюєш свою позицію, якщо люди з тобою не згодні, вони тобі одразу тавро якесь ставлять, каже блогер. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свою думку. Також стонер наплів Нісенітниць про те, що незгоди з думкою більшості в Україні одразу записують до колаборантів. Ми, начебто, хочемо бути вільною незалежною країною зі свободою слова. А як ми можемо бути зі свободою слова, якщо ти не згоден з думкою інших, то ти одразу мало колаборант. Пацани, які йдуть на війну, одягають себе самі, але при цьому ви робите майданчик за 28 мільйонів. Щіт цей демонтуєте за 40. Камон, натягни чорну ганчірку на цей щит, закінчиться війна, потім знімеш. Чому ти вирішив це робити зараз? Я про це говорю відразу: ти не любиш свою країну, ти не любиш свій уряд, ти за Росію. Як це сприймати? Де свобода слова? Обурюється він? Дядя, послухай, якщо це адекватно Грунтована думка, то за неї ніхто не каратиме та не заноситиме у списки зрадників, якщо висловлювання спрямовані на дестабілізацію та розхитування країни інша справа. Також Київстонер розповів, що його вважають зрадником за те, що він їздив зніматися до Росії і за те, що він не має посту в соцмережах з приводу війни. А як же по-іншому, співпраця з Росією це пряма зрада, адже потім за ці зйомки країна агресор отримує кошти, за які обстрілює Україну, тим більше про війну неможливо мовчати, адже нас. Свою широку аудиторію блогер міг показати світу, правду та довести, що вона згинуть щодня мирні люди. Та Україна щодня протистоїть ворогу, який хоче відібрати свободу та незалежність. Але він змовчав зі штатів, звісно, судити легше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.